Грамофони, радіоприймачі і транзистори Петро Михайлович почав колекціонувати 12 років назад. Сьогодні це заняття стало справжнім його захопленням. Як правило, рідко коли мені попадаються такі приймачі, не те, що в ідеальному стані, а навіть в задовільному стані. Ось недавно я купив такий приймач, який мені ставити в стані, ви бачите самі. Там навіть динаміка дифузора немає на динаміку. Реставрація одного такого приладу, розказує пан Петро, займає близько 4-5 тижнів. Робота ця кропітка, вимагає багато терпіння, знань і коштів, зізнається він. Якщо, звичайно, хочеться зробити так, щоб він був автентичний, як говориться, щоб він співпадав із тим, як він був випущений в сучасній заводі. Його приймачі і радіоли вражають різноманітністю зовнішнього вигляду. Деякі більше схожі на вишукані меблі, ніж на прилади, що передають новини і музичні шлягери. Ось, наприклад, радіоконсоль шведської фірми DAX 1950 року. Фірма знаменита тим, що вона виготовляла апарати для шведського престолу. Хоча там вже дуже умовний королівський двір, але радіо гарне, радіо висувати любили. Приймач, звичайно, все волновий. Це хвильовий, всі можливі і неможливі діапазони хвиль, окрім FM. Ласи – шматок колекції Дербаля, іноземні експонати. Своїми перлинами вважає американські радіоприлади фірм «Філко» і «Зеніт». Дуже популярний в свій час американський апарат «Філко 16». «Бейбі Грант» – один з перших приймачів, який міг через океан приймати з Європи, з усього світу радіостанції. В 32-му році це було суперреволюційна технологія. 30-ті роки в Америці, 30-40-ті роки, переважна більшість всіх апаратів якраз були в казуальному виконанні. Приймач той час взагалі був предметом розкоші. Такий апарат коштував половину автомобіля на той час. Поряд з американцями і шведами своє почесне місце в колекції Петра Михайловича зайняв і німець Телефункен. Усі приймачі німецького виробництва, говорить колекціонер, відрізнялися високою якістю при мінімумі деталей. Вважався у той час один із самих передових, самих досконалих, самих якісних. Ну, але, на мій погляд, всі німецькі приймачі, ну, занадто сильно поступаються американцям. Серед радіотехніки пана Петра багато випускників радянського радіопрому. Лідерами того часу називає білоруських і прибалтійських виробників. Наприклад, дуже відомий рижський завод «Радіотехніка». Працював за ліцензією німецького концерну «Телефункен» і на німецьких деталях. У післявоєнний період цей завод був найбільшим виробником аудіотехніки в Радянському Союзі. От маємо перший апарат 46-го року «Радіотехніка», «Ріга-10». Потолочний апарат з фантастичним звуком. Пріоритетним в моделях радіотехніка був якісний звук. І цей напрям він завжди доводив і розвивав на протязі всього свого існування. Всі ми пам'ятаємо колонки радіотехніка, підсилювачі радіотехніка. Думаю, що мабуть всі пам'ятають, що якщо хтось щось хотів купити, то тільки радіотехніка. Звуки, що видають ці ретро-лампові приймачі, заворожують і досі, вважає Петро Михайлович. А в минулому сторіччі радіо було королем ефіру. Для свого захоплення колекціонер не пошкодував старий гараж і кімнату у невеличкому будинку. Дві півкулі під одним дахом. Англійські Марконі, німецький Сіменс, голландський Філіпс і американський Зеніт і Філко. У своїй майстерні Петро Михайлович збирає і колекціонує радіотехніку з часів виникнення найперших приладів радіоприйому. Зараз в колекції Дербаля більше 100 екземплярів радянських радіоприймачів, 75 улюблених іноземних експонатів і близько 20 телевізорів різних часів. Цікаво, про що може мріяти володар такої скарбниці. Зараз я зрозумів, що треба щось вибирати. Це вже не те, що хобі, це вже не колекція, тут вже те, мабуть, виходити на більший рівень, вищий рівень, створювати музей. Просто особливо, якщо дивишся, що сучасна молодь не дуже знає і цікавиться історією, то розумієш, що щось тут не так і щось тут треба, не скажу, щоб змінювати, посприяти змінам, хоча б, щоб... У вправних руках майстра всі ці старожитності вже отримали друге життя і знайшли свій новий дім.